як гіркая вода, найся поцілує пара молода. Гірко, а ми підтримуємо! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Гості кажуть, що солодко. Солодко, солодко, не будемо пити. Просимо, просимо ще раз повторити. А ми підтримаємо молоду пару. О! Дружба, вшися. Молодці, де ви так навчилися? Я думаю, колись жениться і хочу так само поцілувати. Але я ще думаю, і то може колись. На уроки тобі. Добре, їдемо далі. Дружба, як ти, брат? Все нормально? А ми не будемо пити тою гіркоюшку. Нехай поцілує старший дружба дружку. Йо! Але файно, файно. О, дружба, що ти? Правда файний дружба? Ой, дружба, наш дружба, ти такий файненький, чого дружку не цілуєш, мабуть, голубенький. Мало, мало, не будемо пити. Просимо дружбу ще раз повторити. А тепер файно, моцно, притисни. Дружка каже, що їй сподобалося. Дружка каже, що їй сподобалося. Ти можеш забутися Романом. Представ, що це Роман. Мало, мало, не будемо пити. Просимо, просимо ще раз повторити. Молодці, супер. А ми не будем пити на клинові мості. Найся поцілують від собою гості. Раз направо, раз наліво, раз навпроти, раз навкрест. Гості цілуються. Пацани, ми йдемо в Європу, в Європі можна. Гості цілуються. Ану, направо, наліво. Хлопці, як я і казав, ми йдемо в Європу. А тутка, направо, наліво поцілував. А направо? Давай направо. Давай. Наліво? Давай ще раз наліво. Сама сестричка каже, давай. А ми не визнаємо ото тих талантів. Нехай поцілує дружка. Ну як же, хватить бідно жити. Ніжна перерва. Дружка музикантів. Його акордіон тяне в долину. Ігора Любомировича два рази. А цього мужика з двома бубенами важко поцілувати. Ігор Григорович, наша зіронька колективу. Маленько, давай його. А я що, не музикант чи що? Я теж граю, слухай. Ну ладно, співаю. Так, але теж я володію інструментом. Своїм інструментом. Саксофоном. Будеш співати чи ні? Давай, раз. І все. Подавай. А я...
просто Роман, ви розумієте? Я просто Роман, а в неї хлопець Роман. І вона каже, я хочу забутися. Я кажу, будь ласка, що мені? Супер. Дякую, дякую. Друзі, всі гарно цілувалися, супер. Ну, в мене, як то кажуть, є великий запас. Але одне питання задам дружбові. Дружба, скажи, будь ласка, як тобі дружечка? Ну, гарненько. Але ти добре подумай. Як добре саме? Чи ми будемо чекати ранку? Дуже добре. Подивимося. Подивимося, дружище. Бачиш, яка думка у твого дружби про тебе. А як тобі твій дружба? Скажи, будь ласка. Хороший, позитивний, гарний. Охарактеризуй 38 слів його. Ні, друзі, то був жарт.